Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Про долю Придністров'я без Придністров'я. Форум з реінтеграції Молдови. Тиск Кишинева посилюється. 600 працівників «Електромашу» без роботи. Весна свободи. Слободзейський район зустрічає 80-ту річницю звільнення від фашистів. У Кишиневі сьогодні пройшов форум з так званої реінтеграції Молдови. Його мета – знайти способи врегулювання Придністровського конфлікту. Участь взяли віце-прем'єр з реінтеграції Молдови Олег Серебрян, також посли США, України, представники ЄС. Нашої делегації там не було. Придністров'я на захід не запросили. Напередодні на зустрічі з начальником відділу Європейської служби зовнішніх зв'язків президент Вадим Красносельський заявив – форум – це велика європейська помилка. По-перше, це крапка на форматі 5+2, а по-друге, Молдова відчує, що всі їхні обмеження, їхні дії будуть узаконені. Вони отримають ще один карт-бланш для подальшого економічного тиску на знищення Придністров'я. Тут можна прямо говорити про подальшу ескалацію конфлікту. Цей форум спрямований не на мир, він спрямований на ескалацію, війну. Це моя думка. Нас не запросили, не вважали за потрібне. Ну що ж, звичайно, я сподіваюся на здоровий глузд. Дуже хочеться вірити, що здоровий глузд переможе. Що десь Молдову змусять виконувати раніше взяті зобов'язання, десь змусять виконувати своє законодавство. Адже Молдова порушує саме законодавство Молдови, обмежуючи нас. Можливо, примусять скасувати закон про сепаратизм, але в програмі 11 квітня я цього не помітив. Його там немає. На форумі були присутніми і кореспонденти нашого телеканалу. Ставили питання. Зокрема, чому немає представників Придністров'я? Яку відповідь почули? Дивіться у програмі КЕП о 20:30. Завод «Електромаш» стоїть з минулого тижня. 600 людей залишилися без роботи. У цехах зараз тиша. Все через Молдову. Кишинів не дає підприємству вивозити товар. Це склади «Електромашу». Тут продукції на 3 мільйони євро. Ці електродвигуни мали відвезти до Румунії, Туреччини, Казахстану та Киргизстану ще у вересні минулого року. Експорт не пропускає Молдова. Завод довелося зупинити. Без роботи залишилося 600 людей. Зарплата зараз мінімальна. Зараз без роботи на простої. Мінімальна заробітна плата – 2 тисячі. Це мало. Тяжко для матеріального стану сім'ї. Це лише на існування. Трохи на їжу та комунальні платежі. Все. А якийсь запас зробити – навіть близько ні. Олександр Чернявцев – слюсар «Електромашу». На заводі 4 роки. Він збирає двигуни, які в Молдові вважають товарами подвійного призначення. Вони застосовуються у шахтах, де добувають вугілля, у газовій галузі. І в жодному разі не для військових цілей. До Кишинева «Електромаш» направив понад 80 звернень. Це прохання дозволити заводу експорт, але у відповідь лише відмова. Причина – ніби продукція «Електромашу» завдає шкоди безпеці Республіки Молдова. Колектив був шокований, але всі розуміють цю ситуацію, що ми не можемо нічого вивезти. Склад повний, далі продовжувати просто нікуди. Микола та Олександр Комирзани – батько та син. Водночас працюють на заводі. Олександр – начальник складального цеху, Комирзан – старший водій. 20 років доставляв двигуни «Електромашу» замовникам. Неможливо ні завести, ні вивезти. І з чого робити? Немає сировини. А те, що зробили, куди везти? До кордону і назад? Це все політика, це не ворожнеча народів. Вони хочуть нас гнобити. Скільки «Електромаш» буде у простої, відповіді зараз не дасть ніхто. Робітники продовжують залишатися вдома. А на складах припадають пилом двигуни, які чекають замовників в тій же Європі. Одинадцять років строгого режиму та штраф мільйон рублів. У Тирасполі винесли вирок останньому фігуранту корупційної схеми УМРЕВ ДАІ. Це колишній інспектор Олександр Вноченко. 21-го року Вноченко видавав права за хабар. Водії не вчилися в автошколі і іспити не складали. У справі фігурує ім'я дружини Вноченка. Тоді вона працювала інспекторкою. Зараз у бігах та розшуках. Інші фігуранти афери вже отримали обвинувальні вироки. Усього понад 50 кримінальних справ. Thank you.
80 років тому радянські війська звільнили Слободзейський район від німецько-фашистських загарбників. 11 квітня 1944 року переможний прапор підняли в російській частині міста. За день під контролем Червоної армії була вже вся Слободзея. Сьогодні біля меморіалу слави відбувся мітинг пам'яті. Щороку цього дня жителі міста покладають квіти та дякують героям. На цей день місто чекало 2 роки та 8 місяців. Весь цей час містяни провели під окупацією. Сотні трагічних історій і одна страшна картина воєнних років. Опір фашистам чинили підпільники, розповсюджували зведення з фронту, руйнували лінії зв'язку ворога. За 3 роки окупації у Слободзейському районі загинуло понад 6,5 тисяч людей. До пам'ятника поклали живі квіти містяни, учні слободзейських шкіл. Степану Дементійовичу Мацаріну, коли почалася війна, було 8 років. Йому та 5 братам і сестрам довелося пережити знущання румунів, голод і важку рабську працю. Добре пам'ятає перші дні окупації. Про все пережити сьогодні розповідає школярам. Вони прийшли привітати односельця з 80-річчям звільнення Карагаша. Скільки солдатів ще на початку війни гнали з боку Слободзеї дорогою до міста? Днів 2-3. Солдати, босі, а німці верхи. На конях. Новина про звільнення Одеси 10 квітня розлетілася миттєво. Карагашці, як і весь Слободзейський район, чекали на радянських солдатів, а румуни вже тікали через понтони по Дністру. Один із таких понтонів був і в Карагаші. Ми були батько і брат. Тут були жорна, такий млин ручний. Бачимо, сюди по каналу йдуть солдати, а ми 3 роки не бачили радянських воїнів. Вони у фуфайках зелених, у шапках з зірками. О, наші! Запитували, чи є німці. А тут, коли вони втікали, ось цією дорогою, що веде до церкви, то стільки народу було. Німці людей гнали дорогою, машини, підводи, вівці. Всі гнали повз церкву і в ліс. Радянські солдати наступали німцям на п'яти. Після звільнення на другий день карагашці разом із суклейцями почали будувати переправу на правий берег Дністра. Всі люди звідси, Суклеї, будували переправу. І будували вручну, рубали дерева, будували мости вручну, били палі. З боку лісу 2 німецькі літаки вилетіли, бомбардували. Повбивало людей і наших карагашців. Казали, що річка Червона була. Ті полетіли, а тут далі будували. Армія йде, треба переправлятися. У Карагаші немає вже живих ветеранів Великої Вітчизняної. Залишилися свідки та діти війни, і їм уже за 90. Кожен їхній спогад про війну – велика цінність для молодого покоління. Глава Тирасполя Олег Довгопол допомагає ветерану одягнути парадний кітель. Володимир Громов гостей зустрічає лише так. За кілька хвилин поряд із численними медалями з'явиться ще одна – до 80-річчя визволення Тирасполя. Так, Володимир Іванович. Ну, слава Богу, місце ще є. Є. Скоро місто не буде. Поговорили і про риболовлю. Володимир Громов – рибалка зі стажем. А ви розумієте, рибалка – це є картежна гра. Ілі виграв, ілі не проіграв. Правильно, два варіанти. Другий раз приїдеш, цілий день просидиш, ні даже не клюєш. І все одно виграв. Подишав воздухом і отримав удовольствие. Ну, все одно на воздухі посидів. Сам на рибальство Володимир Громов вибирається рідко і лише з онуком, але й удома ветеран не сумує. Готує, шиє, слухає музику з улюблених вальси Штрауса і багато читає. Він звик усе сприймати з гумором. Багато жартує, любить анекдоти. Лучше сміятися, ніж плакати. Краще сміятися, ніж плакати. Анекдоти читаю одеські. Володимир Громов пішов на війну у 43-му. Йому було 17, кулеметник, солдат піхоти брав участь у визволенні Прибалтики. Це пулемет «Максим». До Тирасполя Володимир Громов приїхав уже після війни і залишився тут на все життя. Громов на собрання. Громов на збори, Громов на нараду, Громов Слободзея, Громов Бендери, Громов у Кіцкани, Громов у Москву. Володимир Громов – кавалер Ордена Вітчизняної війни та Ордена Слави 3-го ступеня. У липні ветерану виповниться 98 років.
Говоримо про малокомплектні школи, які об'єднувати, які переводити. У деяких учителів більше, ніж учнів. У селі Фрунзе Слободзейського району школу збудували 1967-го. У 80-х навіть думали про розширення. Тоді навчалося більше 200 дітей. Місця не вистачало. Нині його вже набагато більше. Новий корпус будувати не довелося. Сьогодні в школі близько 100 учнів. Найбільший клас із 11 осіб. В 10-му взагалі тільки двоє – Ігор та Трохим. Кажуть, школа для них двох. Школа працює для нас двох. Практично ходиш до репетиторів, але так, в принципі, нормально. Тільки якщо хтось захворіє, то, звичайно, сумно. Десь, може, хотілося б щось ще у когось спитати, попросити щось, а так загалом добре. Найвисокі гори знаходяться на цьому материку. Називається Гімалаї, саме висока вершина – це Еверест. Це урок географії у 7 класі. У кабінеті 5 учнів. Вивчають гори Євразії. З маленькими класами. У невеликих класах дуже зручно працювати. Всі діти розумнички, всі готуються, виконують завдання усі, поставлені мною. Виходить, що така індивідуальна робота з учнями. Ніяких труднощів не виникає. До школи приїжджають діти із сусідніх сіл. Новоандріяшівка, Новосавицьке, Затишне. Але уроки більше схожі на заняття із репетитором. У середньому тут на одного вчителя 5 дітей. Весна визволення крокує по всій республіці. Завтра разом із столицею 80-ту річницю звільнення від німецько-румунських окупантів святкуватимуть і Дубосари. Місто перебувало в окупації з 27 липня 1941 року. В боях за його свободу загинуло більше 4,5 тисяч радянських солдатів. У їх числі відома Марія Кулькіна – жінка-льотчиця, яка загинула у небі над Дубосарами. Орден Червоної зірки, солдатський медальйон, пістолет, льотні карти, парашут – все це речі легендарної льотчиці Марії Кулькіної. Наразі експонати у місцевому музеї. 12 квітня тут відкриють виставку пам'яті дочки Волги та Дністра. Показати нам хотілося значущість цієї жінки у долі нашого міста, те, що вона навіки поріднилася з нашою землею. Хоч народилася на Волзі, а загинула на Дністрі, тому її називають дочкою Волги та Дністра. Та майже землячка, бо лежить на нашій землі. Марія Кулькіна народилася 1919 року у Вольську. Це місто на березі Волги у Саратовській області. Батьки хотіли бачити її лікаркою. Вона вступила до медінституту. Але незабаром кинула і записалася до Батайської льотної школи. Закінчила її на відміну. Вийшла заміж за льотчика. У червні 41-го життя кардинально змінилося. Велика вітчизняна. 1942-го у боях гине її чоловік. І вона добровільно пішла на фронт. Воювала з фашистами у небі. За подвиги здобула орден Червоної зірки. 20 травня 44-го Марія Кулькіна провела свій останній бій над Дубосарами. Бій був дуже жорстоким, по спогадам учасників. За спогадами учасників тих битв билося 8 наших літаків проти 18 німецьких винищувачів. Вона загинула, захищаючи свого командира Антипова. Коли той пішов в атаку, до його хвоста прив'язалися два фокери. І Кулькіна буквально кинула свіяк між фокерами та винищувачем свого командира. Льотчики прикривали радянських танкістів на Кошницькому плацдармі. Його називали «мішком смерті». Стояло завдання прорвати оточення та повністю звільнити Дубосари. Кошницький плацдарм не раз переходив із рук в руки. Тут загинуло 2,5 тисячі радянських солдатів. Серед них і льотчиця Марія Кулькіна. Її підбитий літак упав у долині Тамашлик у болото та затонув. Його знайшли майже через 30 років. Ім'я льотчиці встановили за номером ордена та особистими речами. Марію Кулькіну поховали на кургані воїнської слави поряд із танкістами бойової машини Т-34. Вони загинули також у травні 44-го. На могилах героїв завжди живі квіти. Їхніми іменами названо вулиці Дубосар, а ім'я Марії Кулькіної має Дубосарська гімназія номер 1. Завтра Тирасполь відзначатиме 80-річчя звільнення міста від румунсько-німецьких загарбників. Урочисті заходи розпочинаються вже сьогодні. Увечері о 9-й годині на Меморіалі Слави пройде молодіжна патріотична акція «Свічка пам'яті». Ранок 12 квітня розпочнеться тут же, на Меморіалі Слави. О 10-й годині церемонія покладання квітів.
З 11-ї легкоатлетична естафета. Вона традиційна, проводиться 75 років поспіль. Рух у центрі Тирасполя перекриють з 7-ї ранку до 2-ї години дня від драмтеатру до Верховної Ради. Старт естафети на площі Суворова. Траса довжиною понад 3 кілометри. Далі о 15:00 на сцені драматичного театру пройде театралізований концерт «Весна визволення». Майже усі колективи міста разом з акторами театру відтворять день звільнення Тирасполя і той момент, коли був піднятий прапор. Забігаючи наперед, скажу, що реконструкція у фіналі цієї події відбуватиметься на сцені. Мені випала велика честь бути, власне кажучи, Мамедовим, виконати цю роль, встановити прапор. О 5-й годині вечора у Катерининському парку навпроти центральної ротонди розгорнеться солдатський привал. А о 17:30 на сценічному майданчику буде концерт «Вільне місто на Дністрі». О 18:30 з театральної площі стартує автоквест. Історичний сюжет, незвичайні завдання і, звичайно, все потрібно виконати за певний час. Відразу скажу, танка не буде. Це надто просте завдання – знайти танк у центрі. Хоча у нас багато місць у місті, де були бої. Є багато історичних місць, де можна сховати підказку. Все тільки в місті. Щось буде і не пов'язане з війною. Все залежить від того, як зашифрувати ту чи іншу точку. Допустимо, буде фотографія часів 41-го, 42-го, 43-го років. Ось знайдіть це місце, вгадайте, де воно було. 12 квітня День визволення відзначать і в Дубосарах. Заходи там розпочнуться о 8-й ранку. З площі Перемоги стартує автопробіг місцями бойової слави. Його учасники відвідують курган слави, меморіали у мікрорайонах Лунга та Коржево. 10:20. О 10:20 з площі Перемоги стартує веломарафон. З 16 години до 21 години пройде святковий концерт на площі Перемоги за участю колективів нашого міста. О 21 годині небо над містом осяє святковий салют. Пісні воєнних років пролунають і в Григоріополі. Концерт пройде у парку Перемога на літній естраді. Початок о 18:00. У Слобозеї мітинг о 10 ранку в молдавській частині міста. А о 8 вечора на Аркадній площі караоке-концерт «Пам'ять про війну». По краям будуть два больших екрана. По краях стоятимуть два екрани. Люди матимуть змогу читати слова. Професійним співакам ми не можемо заборонити брати участь у проєкті. Бере участь будь-хто. Але головне те, що в концерті будуть звичайні люди брати участь. Інженери, продавці, медики, лікарі. Такі караоке-концерти на початку травня пройдуть ще у Григоріополі, Бендерах та Рибниці. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.